Ми бачили в соціальних мережах, як розділили суспільство на дві частини. Одна частина була за, друга була проти. Але саме гірше, що ці події додали дуже сильно політичного окрасу, якого ми не планували і не хотіли би взагалі додати. Тому вирішили, щоб не продовжувати цей шум, критику з двох сторін і конфліктні відгуки в соціальних мережах, вирішили повернути пам'ятнику попередній вигляд.